Беркут, бо це не спецпідрозділ. Спецпідрозділ людей не б'є. Ганьба Беркуту тричі! Ганьба! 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 Ну і до всіх працівників, які залишилися тут в МВС. Вибачте, але з наступного тижня ви всі, хто тут будете, залишатися і не висловите своє непогодження з тим, що поліція не може бити людей. Не висловите своє непогодження з тим, що поліція не може йти проти народу. То вибачте, але більшість до того моменту буде для нас ставати. Хоча за що я вибачаюся? Ну не можете ж ви в одному приміщенні сидіти з Беркутом, правда? То ви будете ставати такими самими, як Віконський. Тому маєте тиждень, щоб запустити флешмоб від поліції Львівщини, від тої поліції, яка повинна захищати конституційні цінності і народ України. Ви можете це робити в який завгодно спосіб. Флешмоб для поліції Львівщини буде називатися «Я не такий, як Віконський». Віконський, я з народу. Бо всі, хто такі, як Віконський, то вони не на стороні українського народу. Вони на стороні беркутівської системи ще властиво з часів Кравчука і Кучми. Ганьба Беркуту і Віконському!